Це новини на телеканалі «Суспільне Запоріжжя». Триває 20-та доба героїчного протистояння підрозділів Сил оборони України та українського народу проти російських окупантів. Отож, про головні події на цю годину поговоримо просто зараз. Один із дитячих садків Запоріжжя сьогодні вночі прийняв понад 100 сімей із Маріуполя. Про це Суспільному розповіла директорка дошкільного навчального закладу Алла Шелемаха. Місто перебуває в облозі російських окупантів 13 днів поспіль. Люди знаходились без світла, газу та води. Як нині почувається родина, яким вдалося виїхати із Маріуполя? Які у них подальші плани, дізнавались кореспонденти Суспільного. И мы уезжали, началось вот тут вот горами, и вот тут вот уже есть. Жителька Маріуполя Світлана показує, що сталося з їхнім будинком буквально вчора. Ну, ми уїжджали, у нас наш під'їзд, два було попадання. Ми виїздили, у наш під'їзд було два потрапляння і почало горіти. І коли на мій балкон прилетіло, там все розтрощило. Нас п'ятеро, я з чоловіком, його мати і син з невісткою. У нас дві автівки було. Одна стояла під під'їздом, її немає. Ми пішки бігли до гаражу, але ми не знали навіть, він цілий чи ні. Як стояла біля багаття, в тому і поїхала. Ми не думали, що так буде. Ну чесно, що так буде. Що такий жах, просто навіть собі у страшному сні уявити не можна було. 12 кімнат дитсадку Запоріжжя приготували для мешканців Маріуполя, які прибули сьогодні вночі до Запоріжжя на власних автівках. За словами директорки дошкільного навчального закладу Алли Шелемахи, перші родини заїхали об 11 годині ночі. Особи, які приїхали до дошкільного навчального закладу, отримали гаряче харчування, ми їх нагодували, напоїли чаєм, розмістили, їжу готували співробітники нашого закладу, тому все, що було надано людям, які приїхали, готувалося, як можна, до шкільного навчального закладу. Волонтерська організація принесла людям пакети для кожної особи, яка була розміщена до шкільного навчального закладу. За словами Алли Шелемахи, заклад прийняв, зокрема, 30 дітей. Їм одразу надали психологічну допомогу. Тому що діти маленькі, ну, вони завжди емоційні, дуже все приймають, дуже болісно і все остальне. Тому працював психолог. Розумієте, зараз це так дуже наживо і так все болісно, тому ми намагалися надавати допомогу психологічну, хто цього потребував, хто хотів розповісти. Вони розповідали, і ми їх слухали, намагалися якось заспокоїти, допомогти. А так люди не йдуть на особливий контакт і то, що бояться. Їм страшно, мені кажеться, до сих пор. Алла Шелемаха розповідає, сьогодні з 8 години ранку люди почали покидати місце ночівлі. Станом на 11 годину виїхали майже всі. Здебільшого прямують на Західну Україну. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Депутати Запорізької обласної ради сьогодні зібралися на позачергову сесію у форматі зум-конференції. Роботу не припиняли і під час повітряної тривоги. Подробиці знають журналісти Суспільного. На порядку денному 9-ї позачергової сесії депутатів було 4 питання. Всі пов'язані із війною в Україні та, зокрема, у Запорізькій області. Загалом зібралося 56 депутатів. Всі рішення були ухвалені практично одноголосно. Всі ці 4 питання – це звернення і до урядів демократичних країн, і до НАТО, і до ОБСЄ з 4 питань. Перше питання – це недопущення будь-яких так званих референдумів або створення запорізьких, так званих запорізьких національних республік. Друге питання – це різке засудження ситуації, яка склалася в Мелітополі і в Запорізькій області на окупованих територіях з приводу викрадення ключових управлінців, таких як мер Мелітополя Іван Федоров, таких як Матвєєв і Прима, і таке інше. Третє питання – це звернення до демократичних держав і до всіх органів, які можуть допомогти в справі створення зелених коридорів для гуманітарних вантажів. Депутати також окремо проголосували за звернення до НАТО щодо закриття повітряного простору над територією України. Під час позачергової сесії представник фракції «Європейської солідарності» Олег Чорнов виступив з пропозицією позбавити керівника обласної фракції «Опозиційний блок» Євгена Балицького депутатського мандату. Ми вважаємо, що жодного
безпосередньо пов'язані з цією особою. І друге, колега в обласній раді, які на сьогоднішній день є членами партії або фракції «Опозиційний блок», ми пропонуємо на солідарність з Україною, з тими, хто займає проукраїнську позицію, вийти з цієї фракції. Керівник партії «Опозиційний блок», як представник фракції «Опозиційний блок» в Раді Запорізької області, я мушу заявити, що дії Галини Даниченко у Мелітополі є неприпустимими. Вона є членом «Опозиційного блоку», але її позиція ніяк не відповідає позиції нашої партії, нашої фракції. На даний момент в Запорізькій обласній раді немає ні повноважень на здійснення будь-яких голосувань щодо зняття депутатського мандату. Ні, згідно регламенту, ми не могли поставити це питання до порядку денного з огляду на те, що сесія була позачерговою, і ми не можемо, і порядок денним є вичерпним. З депутатом Черновим було досягнуто домовленості про те, що як тільки від нього надійде проєкт рішення про зняття мандату, з огляду на якісь правомірні причини, тобто після роботи з правоохоронними органами, які нададуть свою правомірну оцінку цим діям, депутат Чернов внесе проєкт рішення, і ми обов'язково зберемо зум-сесію в такому ж форматі, як сьогодні, і обов'язково розглянемо це питання. Є як мінімум презумпція невинуватості. Ми чекаємо швидкої реакції від правоохоронних органів, від Служби безпеки України. Щойно буде порушено кримінальну справу Генеральної, наприклад, прокуратури, як це було у ситуації з істотою Данильченко в Мелітополі, ми одразу будемо здатні зібратися знову і виключити Балицького з лав, з рядів депутатського корпусу. На сьогодні з паном Балицьким зв'язку ніякого немає, і сьогодні прийняте рішення, щоб воно було законне, наразі не представляється можливим. У роботі 9-ї позачергової сесії Запорізької обласної ради не зуміли взяти участь лише ті депутати, які нині перебувають на окупованих територіях області або у зоні безпосередньо бойових дій, повідомила голова облради Олена Жук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Нагадаємо, 12 березня у соцмережах з'явилось відеозвернення депутатки міської ради Мелітополя Галини Данильченко, у котрому вона звернулася до мешканців районного центру із закликом підлаштуватися під нову реальність. За словами, самопроголошує виконувачки обов'язків Мелітопільської міської голови, наразі потрібно не дестабілізувати ситуацію і не брати участь в екстремістській діяльності. 13 березня мелітопільській депутації від опозиційного блоку за процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури повідомлено про підозру за фактом державної зради, передбачено частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Продукти харчування у магазинах закінчуються, в аптеках неможливо купити навіть пластир, а до банкомату черга із тисяч осіб. Така нині ситуація у місті Дніпрорудне, що у Васильівському районі. Про це журналістам Суспільного розповіла тамтешня жителька Лариса Петрівна. Приїхали туди на блокпости рашистиці і кажуть, що ці блокпости, їх 4 їх, щоб всі убрали сьогодні же. І що будемо проводити з вами роботу, що власть міняється у їх, у Дніпрорудному. Продуктів там почти у цих крупних магазинах почти немає, ну привозять фермери і сільські жителі привозять, продавали. А так муку продавали дуже дорого, по 40 і вище гривень продавали, кілограм привозили некоторі. По аптеках ні. Практично немає нічого. Люди стоять по несколько днів по тисячній очереді в банк, у приватбанк,
получить деньги, наши вот пишутся, на карточку пенсии пришли, а людочки снять их не могут. Вообще, вот уже больше недели пишутся каждый день, у 3 часа ходят туда, очередя занимают, а поскольку там их получается, что были 500, кто-то 1000 с чем-то из наших рідних, и никак не могут получить деньги. Точкою, ты ніде не розчитуйся, бо у тебе нічого немає. Эти рашисты остановили с продуктами машину и разгрузили до себя. Запугивают, что уже все, власти у вас этой нету, мы здесь будем. А что дальше будут делать? Пока ты сказали убрать посты, народ балакает, что их тут переодеть, ходит по городку багатенько. За словами Лариси Петрівни, у середмісті була помічена автівка викраденого міського голови Енергодара Євгена Матвієва. Окупанти розмалювали її своєю символікою та переміщуються на ній. Нагадаємо, російські військові викрали міського голову 13 березня. Його місце знаходження і досі невідоме. Евакуювати людей із Енергодара та сіл Кам'янки, Водяного та Дніпровки планують завтра, скориставшись об'їзним шляхом. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, колону будуть формувати лише із легкових автівок. Автобуси у місто проїхати не можуть, адже міст у районі Кам'янського був зруйнований 11 березня військовими РФ. Шляхи евакуації вони організуються практично щодня в об'їзд Кам'янському, і така можливість є. Звичайно, що там безпека – це питання таке умовне, кажучи, бо постійно постріли лунають. Всі, хто мають бажання евакуюватись, слідкуйте за гуманітарними коридорами, які йдуть через Васильівку і в об'їзд на Запоріжжя, в об'їзд Кам'янському. Там дорога є, легкові автомобілі та невеличкі там газелі, вони проїжджають, вантажні автомобілі, там по 20 тонн вантажу, які можуть перевозити, там не проїдуть. Від завтра у 2 школах Енергодара, у 1-й та 7-й, будуть організовані гарячі обіди. Містяни можуть безоплатно пообідати із 12:30 до 15:00 години. Поставка продуктів відновлюється, і ми зараз знаходимо шляхи, яким чином організувати поставку саме тих продуктів, які можна реалізувати по банківським карточкам, в зв'язку з тим, що сутінкою досить таки скрутно. Лікарня працює в звичному режимі, поліклініка, первинка, лікарі, сімейники працюють, і педіатри в звичному режимі. Ліки всі, які надійшли з гумконвоєм, передані в медико-санітарну частину, будуть використовуватися під час стаціонарного лікування. 3 дні поспіль гуманітарну допомогу працівники соцзахисту розносять містом пішки, адже пального в Енергодарі майже немає, повідомив заступник міського голови Енергодара Сергій Холод. Комунальні підприємства відпрацьовують і надають послуги, які можуть на сьогодні надати. На жаль, з пальним є проблема, тому звертаюся до мешканців міста, у кого, якщо залишилося ще пальне, то його досить обережно до нього відноситися, тому що найближчим часом ця проблема поки що не вирішується. Ми робимо все можливе для того, щоб вирішити це питання, хоча б забезпечити комунальні підприємства і підприємства, які надають допомогу населенню, швидка допомога медико-санітарної частини. Ну, поки що ця проблема існує. Запоріжців сповіщають про необхідність прийти до військомату у громадських місцях та за допомогою смс-повідомлень. Альтернативні варіанти використовують, оскільки працівники територіальних центрів комплектування фізично не встигають передати повістку особисто. Про це повідомив заступник військового комісара із питань морально-психологічного забезпечення Андрій Якунін. Хочу зазначити, що дійсно призов проводиться не тільки у військовій частині Збройних сил, також у Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших. Що стосується призовного віку, то в нас особи припадають віком від 18 до 60 років. За всіми тими особами, які були призвані, зберігається і місце роботи, це частина 3 119 статті, за ними буде збережено місце роботи. Ці особи
будуть отримувати грошове забезпечення згідно тих норм, які отримують всі військовослужбовці, всім особам, які приймають участь у бойових діях на другій лінії в розмірі 30 тисяч, а у першій лінії 100 тисяч. Подружжя Людмила Кирилюк та Максим Кравчук змінили мурал у Запоріжжі, де на грудях у супермена була написана буква «З». Зараз там з'явився напис «ЗСУ». Як пояснила пара, їм запропонували це зробити, оскільки зараз буква «З» викликає у містян негативні асоціації із російськими окупантами, котрі таким символом позначають свою техніку. Детальніше про свою творчість розповіли журналістам Суспільного. 10 березня муралістка Людмила Кирилюк переробила зображення супермена на фасаді п'ятиповерхового будинку в районі площі Університетської в Запоріжжі. Їх треба дуже добре збовтати. Хвилинки дві, як мінімум, а то й більше. Я працювала дуже швидко, вони замерзали, але вони витримали. І я також, це головне. Ось цими балончиками при температурі повітря мінус 7 за годину замалювала букву «З» на грудях у супермена і нанесла напис «ЗСУ», розповідає подружжя Людмили Кирилюк і Максима Кравчука. Коли мені чоловік сказав, що от ти як, згодна, тому що падав сніг, і така ситуація неспокійна, ну, звичайно, я навіть не вагалась і сказала, так, звичайно, я як зможу, так підтримую нашу Україну. Сказали, що щоб можна було там намалювати. Ну, і, звичайно, зараз ні у кого сумнівів не виникає, щоб намалювати там ЗСУ. Ми приїхали, намалювали, зробили добру справу. Люди писали, люди були дуже раді. Вони ще коли ми малювали, підходили, фотографували, там також були деякі журналісти. Всі казали, що це правильно. Вони б самі це зробили, але ну, висота цього не дозволяла. Всі були в захваті. Людмила пояснює, змінили напис, бо під час війни буква «З» викликає у запоріжців негативну реакцію. Про це зазначає і директорка департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Катерина Сімонова. Жінка пояснює, що зараз перевіряють настрої громади інформаційну політику в соціальних мережах. Тож, знайшли муралістів, виділили фарбу та спеціальну техніку. Дуже шкода. Ну, насправді, Запоріжжя і буква «З», вона так гарно імпонується і, ну, дуже шкода, що споклюжили отакий символ. Я вважаю, що в нашого міста все в майбутньому, все попереду, і буде в нього дуже багатько красивих символів. Ми будемо цьому сприяти. Воно вперше на соціальних мережах, скажімо так, налаштовано аудиторію, громаду, що всі переживають, що цей знак ДЕТ і так далі. Ну, ми всі розуміємо, що він зараз означає, але все ж таки ми з Запоріжжя, тому у нас багато таких написів було. Люди переживали, ми побачили, і для того, що ми вважаємо, потрібно дуже швидко зараз змінити, а для того, просто щоб була спокійна наша громада і наші жителі відчували спокій. Це першочергово, тому що паніка – це не дуже добре для тієї ситуації, яка зараз існує. Нагадаємо, зображення запорізького супермена, або як його ще називали «Земен», з'явилося у Запоріжжі в 2017 році. Найбільш розповсюджені кольори супермена – блакитний та синій. Запорізький намальований в кольорах міста – малиновому та зеленому. Про початок свого творчого шляху згадує Людмила Кирилюк. Жінка каже, малювати любила з дитинства. Найперший мій мурал був у моєму рідному місті, місті Дубно. Це мурал невеличкий був за обсягом, там було близько 9 метрів висотою, такий також патріотичний мурал, пташка на жовто-синьо-блакитному фоні. Найулюбленіші мурали – це два мурали, які є наразі один в Енергодарі, де атомна станція у центрі міста Енергодар, де руки тримають атомну станцію. І другий мій улюблений мурал – це дівчинка зі свічкою. Тепер я просто в цю дівчинку вкладено стільки любові, стільки сил, стільки світла, що я надіюся, дівчинка буде молитися за нас всіх, щоб це горе, ця біда якомога швидше закінчилася. Організаційними питаннями у створенні муралів займається чоловік Людмили – Максим Кравчук. Я в основному займаюся організаційними питаннями, документальними, щоб художники повинні тільки малювати та створювати красу навколо нас.
Нині у подружжя Людмили і Максима ще багато планів. Зокрема, хочуть прикрасити стіну однієї з багатоповерхівок у Дніпровському районі Запоріжжя, пояснюють вони. Нанести на неї 3D-зображення козаків. Перше таке в Східній і Південній Україні, каже подружжя. Деякі запоріжці сказали дуже класно, всім сподобалось. Деяким запоріжцям він видався досить легким, простим. Козаків всі в Україні і за межами України цих знають. Хотілося б, звичайно, доповнити ескіз якимись цікавинками, щоб дійсно, коли привіт отримує людина з іншого міста, із Запоріжжя був новим, цікавим та оригінальним. І такого дійсно не буде ніде. А вже після створювати патріотичні мурали, наприклад, у Кривому Розі та Нерводарі, продовжує подружжя. Дуже-дуже хотілося, хочеться і буду, мабуть, малювати на цю тему, щоб війна закінчилася. Наразі не плануємо їхати за кордон, незважаючи на ці важкі обставини. Надіємося і молимося, щоб у нас все було добре. Думаю, що після перемоги буде багато моралів, вони стануть більш патріотичними в Україні. Україна відбудується та буде найкращою в світі державою. Людмила та Максим кажуть, патріотичні мурали для рідного міста готові зображувати безоплатно, аби Запоріжжя розвивалося, а жителі були задоволені. Новини на Суспільному. Запоріжжя. І поки це все. Віримо у наших українських супергероїв та чекаємо на перемогу.